Чесно скажу, що відкривав всі виставки в Острозькій академії, але відкриття цієї виставки найбільш важке для мене. Найбільш важке, тому що зараз переживаю, як і ви всі, амбівалентні почуття. З одного боку це печаль, з одного боку це навіть це сльози, які підкочуються зараз. Це ненависть до ворога. Тому що сьогодні мова йде про Максима Бурду, нашого випускника, нашого студента, нашого журналіста, який з перших днів війни пішов добровольцем на війну, який під Бахмутом загинув, який похоронений у Ковалі на Алеї Героїв. Ми сьогодні реалізуємо мрію Максима. І та велика кількість людей, яка зараз сьогодні тут присутня, і ще та велика кількість людей, які будуть протягом 2 тижнів споглядати ці світлини, це свідчення про те, що ця людина, як митець, лишила про себе таку велику пам'ять. Максим був той, хто в перший день повномасштабної війни, не задумуючись ні на хвилину, приєднався до лав Збройних сил України, хоча був комісований через хворобу хребта і міг творити і далі, допомагаючи армії. Але він обрав інший шлях, шлях Героя України. Він мав найвищі моральні принципи, які притаманні одиницям. Одного разу він сказав мені: «Я хочу, щоб поряд з тобою був чоловік, який готовий за тебе віддати своє життя». Я одразу навіть заборонила йому думати про таке, сказала навіть припини про це думати, але він завжди був максималістом у всьому, завжди прагнув до кращої версії себе, до кращих результатів в роботі. Проклав серйозний шлях, щоб потрапити у бойовий підрозділ. Мені здається, от ці фотографії – це якийсь апогей його душі, його творчості, його справді відбиток, його сутності. У них дуже багато світла, дуже багато деталей, дуже багато людяності і дуже багато такої щирості, яка Максима завжди була не підробна. Я виношу на фотографії.